Наші кістки, м'язи та суглоби можуть бути вразливими до необачного з ними поводження. Хтось може спіткнутися і отримати травму, а комусь, можливо, вдалося вберегти це на усе життя. Тож, що робити, якщо з вами сталося травмування? Саме з цим питанням звертаємось до лікаря, ортопеда, травматолога Андрія Полонського. Доброго дня! Я вітаю вас у нашій студії, пане Андрію. Насправді, є таке питання у багатьох людей, які, можливо, займаються спортом, чи ведуть занадто активний спосіб життя, коли з ними трапляються весь час якісь нещастя, так би мовити. Так, вони весь час травмуються, а комусь ні, комусь вдається вберегтися. І вони, можливо, по-іншому живуть, можливо, вони інакше ставляться до свого здоров'я і залишаються нетравмованими. Від чого залежить ось така схильність травмуватись? Добрий день, прежде всего. Смотрите, склонность к травмам, склонность травмироваться, я бы выделил, наверное, основных несколько пунктов. Первый пункт – это, конечно, возраст, безусловно. Второй пункт – это пол, потому что как и у мужчин, так и у женщин после определенного возраста есть свои особенности обменных процессов и так далее. И третье – это, конечно же, общая тренированность организма, обязательно. То есть это подразумевает как сердечно-сосудистую систему, так и костно-мышечную систему в том числе. Ну, якщо, добре, все одно ми знаємо, що спортсмени, вони хочеш чи не хочеш, навіть якщо вони здорові на 100%, все одно вони травмуються, бо це спосіб їхнього життя. Вони весь час в русі, вони можуть обов'язково отримати травму. Тобто там треба бути готовим до того, що в тебе буде травмування. Безусловно, ми говоримо в тому числі о такому понятті, як усталосна травма, то есть это когда на апарат опорно-двигательный, на мышцы, на связки идет нагрузка выше нормы, то есть превышающая, да. И тогда, безусловно, мы говорим о той или иной степени тяжести травмы. То есть либо растяжение, надрыв, разрыв сухожилия, такое тоже возможно. На пике нагрузок. Так, тобто це стосується спортсменів переважно. Якщо людина просто живе звичайним життям, то, ну, от і що впав, наприклад, перечепився чи послизнувся. Від чого залежить ось такий перебіг обставин постійно, який трапляється з людиною? Ну, прежде всего здесь, наверное, есть такое понятие, как механизм травмы, то есть те обстоятельства, в которых произошла та или иная ситуация, приведшая к травме. Ну, а с другой стороны, вернусь к тому, что я прежде всего сказал, это возраст, пол, в первую очередь возраст и... Вік. Ну, тобто старші люди травмуються частіше. Да, да. А діти переважно теж. У более пожилих людей, наверное, правильнее будет сказать, что, вот, скажем так, если взять фактор какой-то пороговой силы, которая может привести к травме, да, то у людей старшего возраста этот пороговый фактор снижается. То есть какое-то минимальное там падение, минимальная какая-то удар может у более у людей старшего возраста привести уже к тяжелым последствиям. Тобто треба, мабуть, бути обережнішим, якщо тобі там, не знаю, там, за 50, 60, 70 желательно років следить, конечно. Слідкувати, бо дуже потім погано зростаються, заживляються ті травми, які були отримані, так? А діти? Безусловно. Діти дуже швидко травмуються, і ми знаємо, що хлопчики, от ви почали говорити вже про стать, то, мабуть, чоловіки частіше травмуються, чи ні? Ну, такой зависимости я бы не выделял, именно там девочки, мальчики. Но, во-первых, у детей особенное в каком-то смысле до определенного возраста строение костной системы, костей в частности, скажем так, там выделяют переломы по типу зеленой ветки, то есть, проще сказать, перелом не полный, а как бы он чуть-чуть прикрыт, то есть и срастается это все быстрее в итоге. И в том числе в детском возрасте мы выделяем ростковые зоны больших трубчатых костей, скажем так, которые тоже, в свою очередь,
играют роль в процессах заживления и восстановления после перерыва? Ось дуже гарна тема, це як же реабілітуватися. Тобто, що зробити для того, щоб ваші кістки, ваші м'язи, ваші суглоби взагалі ніколи не травмувалися. І, по-перше, це реабілітація, якщо вже щось сталося, а по-друге, це профілактика. Тобто, коли людина живе і не знає, що з нею можуть бути якісь невдачі, проблеми, вона впала і нічого не сталося. Від чого це залежить? Чи можна їсти, можливо, якісь продукти, можливо, щось вживати в організм, можливо, треба вживати більше кальцію, щоб ваші кістки були міцнішими? Да, профілактичні міри, безусловно, важні, але здесь нужно виділяти, як, наверное, правильний образ жизни, то есть здоровый образ жизни, адекватные возрасту и полуфизические нагрузки, так и правильное, адекватное, сбалансированное питание. Но в том числе, если мы говорим об какой-то профилактике, в том числе и какого-то травматизма, да, то обязательно то, что вот мы говорим за полузабытое слово диспансеризация, да, то этот момент важен, хотя бы для себя каждый человек должен понимать, что раз в какое-то время, хотя бы раз в полгода нужно сдавать общие анализы для понимания ситуации. А что, можно потом буде якось побачити рівень травматизму, чи як? Нет, на що це може впливати? Спросили, допустим, касательно кальция крови, да, то есть кальций, есть так. Анализы, показывающие с одной стороны содержание кальция крови, с другой стороны, ну все, наверное, неоднократно слышали касательно витамина D. То есть без адекватного количества витамина D в организме человека, D3 в частности, невозможно правильное усвоение кальция. Тобто ми можемо, здавши аналізи, подивитися безусловно загальну характеристику того чи іншого захворювання. Взагалі, що з людиною відбувається? Чи конечно вона здорова на 100%, чи, можливо, десь потрібно виправити ситуацію і вживати ту чи іншу кількість вітамінів. Правильно, так? Безусловно. Так. І лікар-ортопед, мабуть, побачить іще інші відхилення від норми, коли, можливо, щось з хребтом, можливо, там вальгус, чи, можливо, щось іще. Тобто, і ті моменти, які можуть з'являтися протягом життя у людини, де можуть формуватися чи деформуватися, наприклад, наші ступні. І тоді, звичайно, виникають ще інші проблеми і навантаження. До речі, хотіла вас запитати, який відсоток людей страждає на те, що у них деформовані ступні? В якому віці? Ну, так в процентному отношении сказать сразу трудновато, но чаще всего это все же подростковый возраст, то есть возраст до 15 лет. Мы говорим в первую очередь о том, что костно-мышечная система до этого возраста, особенно костно-мышечная система ног в частности, только формируется, то есть и именно до определенного возраста, в частности до 15, в некоторых источниках это до 17 лет, мы можем говорить часто об изменениях и по типу вальгуса, и по типу варуса, что является неправильными положениями суставов. То есть это касается не какого-то одного конкретного сустава, а в принципе всех суставов. А потом выравнивается такая ситуация с часом, с веком? Чи це вже на все життя? Самостоятельно, если ничего не делать, как показывает практика, нет. То есть здесь вот у меня понимание того, что должна быть и статика, то есть мы должны удерживать ось тела, ось нижних конечностей в правильном положении, то есть все должно быть ровно. Но в то же время должна быть и динамика, то есть мы должны работать с мышцами, влияющими на положение какого-то конкретного сустава. Ну а работа с мышцами как пассивная, это чаще всего массажные техники тех и той или иной направленности, так и активная работа, это самостоятельные упражнения, ЛФК, возможно, плавання, що теж нередко показано, поэтому. Стільки зараз дуже використовують часто, і ми знаємо, що їх розроблено багато, в нашому місті також вони продаються в різних місцях. Хотіла вас запитати, як вони можуть виправити ситуацію і чи багато залежить від них, якщо просто людина буде носити, і, можливо, в якомусь віці вона не носила, а в старшому доводиться. І навіть люди, які носять там підбори, так, жінки, вони можуть використовувати і стільки для того,
щоб вирівнювалася нога і щоб не так важко було вашим ступням. Смотрите, по поводу стелек, я бы хотел начать с детского возраста. Ну, то есть осмотры мы чаще всего проводим с возраста 3-3,5 лет. Просто до этого возраста это чаще всего парафия там, детских хирургов, которые планово свои осмотры проводят. Поэтому в детском возрасте, особенно до 9-10 лет, очень важно следить за состоянием суставов ног, за состоянием отпечатка стоп правильностью и за положением позвоночника и мышцами спины также. При любых отклонениях, безусловно, стельки в комплексе показаны 100%. Почему я говорю в комплексе? Потому что ну, не нужно понимать то, что вот мы одели стельки, и все сразу автоматически стало хорошо. Первое, что стельками нужно пользоваться в среднем 1,5-2 года. Это в среднем, потому что динамика у каждого. Ну, кажуть, взагалі на все життя, якщо у вас вже є проблема, то все... Если на все життя. Проблема есть, да, однозначно, безусловно, но все же до определенного возраста мы говорим об коррекции, то есть изменении в лучшую сторону и положения суставов, и свода стоп. Да? То есть если мы говорим уже о взрослых людях, ну чаще всего это возраст, скажем, после 15 лет, то да, действительно, там уже мы не говорим о какой-то там ярко выраженной положительной динамике, то есть улучшении ярко выраженном, но особенно если есть какие-то жалобы, усталость ног самые там банальные, да, жалобы, то есть отечность ног, возможно, к вечеру, то это все также однозначно показание коррегируется, так? Да, ну и взагалі хочется же выровнять ситуацию, выправить, не хочется просто знать, что ну все, в тебе проблема, и это на все життя. Хочется щоб вирівнялося, щоб сталися позитивні зміни, зрушення з мертвої точки. Я чула, що траплялися такі випадки, от лікарі-ортопеди фіксують навіть, що там у людей за 30 років навіть змінювався розмір ноги. Тобто була трошки більша і розплющена, а після того, як вони активно використовували терапію і носили ось такі вальгусні стільки, то все вирівнювалося, ну плюс ще і зарядки, і масажі, і все решта. Тобто загалом можна вирівняти ситуацію. Чи траплялися в вашій практиці такі випадки, чи ви не вважаєте, що це може бути врешті-решт нормою для усіх, хто цього хоче? Да, это действительно может быть нормой для всех, и ну, я могу подтвердить такие случаи тоже, но надо понимать прежде всего, что стельками тогда уже, если мы говорим об какой-то коррекции, пользоваться длительное время, то есть это не неделя, не месяц, и даже не год, да, действительно. И чем больше мы подключаем каких-то, вот вы правильно сказали, то есть и массажи, и упражнения, и работу с мышцами стоп, потому что стопа – это тоже, в принципе, мышцы-связки, с которыми мы можем работать. И когда изменяется свод стопы, действительно размер немножечко может меняться. Когда стопа стоит ровнее, правильнее, то мы можем фиксировать. Ну, бачите, хочеться зробити такий висновок, що не може бути неможливого. Можна, якщо ви хочете, вирівняти своє здоров'я, якщо ви хочете бути людиною повноцінною, так, в якої немає проблем, якій не важко, яка може виконувати будь-які рухи, а це, мабуть, хочуть всі це зробити, то треба працювати над собою, треба розуміти, що тільки від того, як ми ставимося самі до себе, від того буде 100% результат. І якщо ми цим всім будемо керуватися, то, мабуть, ми побачимо зміни і вже, можливо, там за 2-3 роки вже будуть вони суттєвими. Да, однозначно, но главное вот еще момент, чем раньше мы обращаем внимание на проблему, тем, с одной стороны, больше времени у нас для работы с этой проблемой, а с другой стороны, и тем качественнее результат в конце концов мы можем получить, если Головне взятися і взяти до уваги те, що з вами відбувається, з вашим організмом, не запускати цю проблему, цю хворобу, йти до якісних лікарів. Сьогодні є дуже багато таких лікарів, і в нашому місті також. Тож я всіх закликаю слідкувати за своїм здоров'ям. Дуже дякую вам, що прийшли сьогодні
до нашої студії. Насправді це приємно, коли лікарі дбають і про своїх пацієнтів, і про своє життя і здоров'я. І хочеться, щоб всі ми теж спіклувалися про себе, не забували, любили себе, звичайно ж. Ну, ми на сьогодні вже прощаємось з вами. Зустрінемось завтра о 13:30. До побачення.